Вітаю вас, шановні глядачі, в грі Вікторія 3. Це геополітична гра, трохи з військовим нахилом. Можна сказати, де ми знущаємося над московитами. Все це коротко. Дивіться, що ми вже з ними зробили. Ну, красаж, ну ж. Ну напишіть, красаж, дивіться. Вільна Сибір, вільна Перм. Вільні Кішіжу забув, це казахи. Казань. Та Польщу звільнили. Ще залишилось дуже багатецько роботи. Звільнити ще треба Білорусь, Латвію, Естонію. Нормально ще праці. Тому будемо працювати. Наразі. Після минулої бійки, кому цікаво і не дивилися, що там відбувалося, пропоную вам або з самого початку подивитися, або подивитися минулу бійку, як ми московитів били, що в нас трапилось. Московитів ми, можна сказати, зараз виб'ємо з рангу велика держава, і вони стануть сильна держава. Поточний престиж ми просто вибили. В них було там 2000 престижу, тепер 850. О, парова турбіна. Зараз, хлопці, зачекайте. ВВП, дивіться, як ми їх просто зруйнували. І будемо руйнувати далі. Ну і, звісно, підготовлюємось. Вони вже, якби нам не супротивники, але після минулої бійки у нас слабкість є маленька. Флот. Тобто у нас слабий флот. Війська у нас на рівнях, навіть у нас трохи сильніше, а ось флот, ну капець просто. Треба буде над ним попрацювати, щоб ми могли висадження нормально робити в ті ділянки, де ми хочемо, і буде все просто неймовірно. Так, наступну атаку ми зможемо зробити 1 лютого 1912 року. Це через 4 роки, тому будемо потихеньку підготовлювати свій флот, потихеньку будемо підготовлювати все, що в нас є. Війська. Я там вже 100 куренів відбудував, якщо я пам'ятаю вірно. Так, 100 куренів є на Київщині. Зараз я хочу подивитися військових. Угу. Мені або покращити треба військового, котрий на Україні там завідує військами. Зараз я подивлюсь. Ага, ти у нас максимальний. А де другий? Сенегал. Другий ось. Ну ось можна другого ого-го просунути. Я не скажу, що він прям ого-го. Ось отак, на 67 буде добре. Поїхали до дослідження. По дослідженням. Це у нас наразі вивчилась парова турбіна. Зараз я буду виробляти ще більше електроенергії. Сподіваюся, що це дасть мені велетенський прибуток. Наразі ось тут мені нічого не потрібно. Йдемо в військову справу. Скільки треба, щоб окопні роботи вивчити? Окопні роботи вже є у всіх. Ну, крім московитів, у мене і ще там декілька держав. Все, давай, окопні роботи. Якраз ми встигнемо вивчити. Може, я ще інновацій більше зроблю. Поширення технологій у мене 175. Я працюю над тим, щоб я ще швидше вивчав. Це при тому, що в мене наразі, скільки там тих університетів? 50? 10, 20, 30, 40. Ого. 60, 70 і ще я будую 2. 80 університетів буде. 86. Нормально. І прийняти нам треба буде ще закон. Захист робітників. Коротше, законів прийняло, якщо так подивитися, дуже багатецько. Я навіть не думав, що я стільки законів багато прийму. Теодор Рузвельт у нас президент України. Коротше, все йде за планом, можна сказати. Навіть трохи краще, чим я розраховував. Зараз хочу, давайте спробуємо перейти на краще видобування електроенергії. Так, ну давай переходимо. 37 тисяч прибутку. Є. І тепер я буду перший в світі, то мене якось вже задовбало, то що Велика Британія перша в світі. І ось тут давай світлярське мистецтво теж зробимо перше. Все, ну зараз піду гляну.
9 тисяч Велика Британія виготовляє? Вони, напевно, теж вже вивчили цю технологію, чи як? Коротше, я поки не розумію. Добре. Я тут поки побудуюся, подивлюсь, що мої сусіди роблять навколо. Як, коротше, прусський ринок трохи послабити. Я навіть не думав, що Прусія і Австрія об'єднаються митною спілкою, і що вони там далі будуть ці німці робити, це мені поки не зрозуміло. Мені зрозуміло тільки одне, що в них дуже сильні війська, і щоб мені повернути Східну Галичину, прийдеться так попрацювати добре. Під час фінансування Персії там є такий невеликий відсоток, то що будуть вони зобов'язані мені за фінансування, випав все-таки з Персії. Пам'ятаю, мені хтось в коментах писав, що я невірно використовую зобов'язання, котрі від держави є. Давай зараз ще раз спробую. Я хочу її затягнути до митної спілки. Вірно? Вірно. Нащо? Щоб ось тут з'єднати свій ринок. Ось так сюди. Вірно? І потім якось затягнути ще Сибір. Щоб ось так навколо з'єднати. І повністю, можна сказати, ізолювати. Ну і ось тут ще зробити. І повністю тоді все ізолюємо. Ну давай, поїхали. Так, дипломатичні дії, митна спілка. Ось є зобов'язання. Персія. Персія погодиться, якщо ми б зняли їх зобов'язання. І я завжди що робив? Йшов сюди. Виконання монархізму виконане. Останній монархіст. Україна успішно зберігає республіканську форму правління протягом багатьох років. 5 років. Угу. Мало є таке. І що там? Ми повинні залишити минуле позаду. Землевласники відмовляються від ідеології. Ух ти! Елітарізм, за папу, юнкерство. Оце таке. Я хочу, щоб вони відмовились. Це в них. Вони потім не будуть мені палиці в колеса вставляти. Так, щось там ще. Так, зачекай зі своїми подіями. Давай, поїхали. Використати зобов'язання. Ага. Тобто, коли я... то там дати зобов'язання державі. А це використати. Все, я зрозумів. Це я вже не пам'ятаю, які серії було. Просто після тієї серії мені не разу якби зобов'язання від іншої держави не випадало за фінансування. Ну, добре. І все. І вони зразу входять до митної спілки, вірно? Тобто їм нікуди діватися буде. Тоді я зразу припиняю фінансування і сибірський ринок собі буду підкорювати потихеньку. Так, все. Прийняли митну спілку і ми з'єдналися, де виходить. Ось так. Ось так, ось так. Нідерландський ринок. Нідерландський ринок. Капець, Скандинавія прогнулась під таку маленьку державу. О, добре. Так, знімаємо тоді цей фінансування. Зараз подивимось, що там за події. Сибір. Робимо фінансування. Угу. А що там, як вони до мене відносяться? 50 теплі, добросердечні. Сибірське стратегічне бажання відносно держави з України подружитися. Ой, добре. І ви якраз мені допоможете. Бачиш, вони кажуть, їм сподобалось, що я їх звільнив. Вже добре. Бразилію і Скандинавію я можу ще до митної спілки затягти. Але це треба фінансування. А на фінансування в мене немає грошей, тому поки що я краще відносини з кимось іншим підійму. З Іспанією ось можна підняти. Спробувати відносини. Давай. З іспанцями піднімемо. Так, що там за подія? Зацікавленість групи і оце я іноді не... агітатор. А це хто?
Віктор Чернявський. А це де ти? Це де ти агітатор? Так, він агітатор. І він. О, ні. А як тебе прибрати? Мені не треба, щоб розумоті були ці. Хоча. Спільне рильництво, економічна модель, спільна власність. Ось спільна власність, я б хотів би, щоб це була економічна модель. І він виходить, що з розумоти. Тобто то подія виходить те, що він прийшов до нас. 5 років. Або його прогнати. Ну нехай залишається. Добре. Там я спробую щось вирішити. Комуністичній партії надати трохи силі. Нас просто виберуть через 77 днів. Радикальніші стануть, радикальніші. Давай менше поштових домоєм. 10 поштових, як пропонує гра. Нехай так і буде. Ну, цікаво. Цікаво. Ну що, розібрались більш-менш, як використовувати ці зобов'язання. То для мене було, ну, якби, трохи незрозуміло. Можна, до речі, зобов'язання викупом ще зробити. Ось бачу. Я вперся, якщо 2 мільйони їхній довг викупаю, можна буде... О, Сибір. Ага, а ну давай. Викупили довг сибірський. У нас скільки там, 2 мільйонів? Антон Карши, провідник Групівської, несподівано помер всередині справи. Серйозно? Так, добре, то там хтось помер. Провідник цих. Що, я викуп зробив вже? Чи вони не зразу дають? Зараз почекаємо, нехай викуп зробимо. Ми зараз, може, захапаємо їх до себе до митної спілки. І в нас вийде ще московитів навколо. В нас же ембарго. Вони ж досі ще хочуть, щоб ми відкрили ринок. Ми вже їх так притисли, що вже все, капець. Їм же і нікуди діватися. Може, трохи пришвидшити? Ага, все. Вони погодились на викуп довгу, тепер вони нам зобов'язані. Ну і давай. Нормально ми так розширяємось. А чому? А, в мене немає впливу. Давай, напевно, з цими з іспанцями. Ось так. Є, Сибір за зобов'язання. Давай сюди. Погодитись. Так. А якщо я захочу Казань так зробити? Угу. Немає в них довгу, вони не захочуть. Ну і добре. Тут теж довго нема. Все, митна спілка є. Давай знімаємо тоді цей, зупинити фінансування. Є. І що в нас виходить? А, краса! Ай, краса! Ти диви, що ми зробили? Це просто неймовірно. А чому це в них таке сіреньке? Це означає, що в них там постачання нема? Може там в них... Ага, точно, в них немає постачання, де немає доступу до ринку. Ідіть до нас. Ну а що? Ну а чого? Давайте до нас. Добре, добре працюємо. Продовжую тоді далі працювати. Там треба буде... Та я за лаштунками вже вирішу, з ким покращити відносини. Подивлюсь, з ким краще. З Мексикою можна спробувати. Давай з Мексикою нехай буде. Все. Закон про захист робітників прийнято. І це дуже добре. Чому? А дивіться. Гоп, скільки зразу прихильників.
І скільки зразу радикалів в мінус. Я вже, можна сказати, радикалів майже прибрав. Майже прибрав. Залишилось тільки, дивись, що зробити. З жінками ось ці права зробити. Ну, якщо пенсія за віком зроблю, то буде зовсім добре. Потім обов'язково початкова школа зробити. Свобода слова зробити. Ось тут буде трохи складніше. А, ні, диви, поступове оподаткування все ж таки можна буде. 55% шанс на це. Може спробувати. Знаєте, в чому річ? Саме оцей Михаїл Капустянський, він вже дуже багатецько чого зробив. Саме ті закони, котрі мені потрібні. Давай, напевно, його зроблю провідником. Ага, йому потрібно, щоб він в уряд ввійшов. Тоді буде провідник. Але це комуніст! Це комуніст. Може його просто використати та і все. Це дуже добрий закон оподаткування. Податкова система, яка має на меті покласти тягар оподаткування переважно на заможні верстви населення через високі податки на прибутки. Ну, я навіть не знаю. А, оце пропорційне оподаткування. З пропорційного оподаткування основна система оподаткування прибутків, яка намагається гарантувати, що кожен платить державі приблизно рівну частину свого прибутку. Зміна доходу плюс 304 тисячі. Я навіть не знаю. Можна спробувати на заможні верстви все ж таки тягар податкування найбільше покласти, щоб у мене почало збільшуватися рівень життя. Якщо дивитися на населення, то в них заможні верстви, диви, 281, не знаю, фунт стерлінг в надлишку йде. А в цих в надлишку лише 10 в робітників. В середньої версти. А там як написано, середня і верхня верста, так? Я просто в партії настільки далеко не заходив, щоб стільки було законів прийнято. Переважно на заможні верстви населення через високі податки на прибутки. Заможні. Тобто заможні тільки будуть сплачувати у тих, котрих... Зараз. Пропорційне оподаткування. Угу. Добре, давай спробуємо на заможніх дати. Їх 1 мільйон верхньої версти. Вірно. І якщо ми знімемо податок з нижньої і середньої версти, у них більше буде грошей. І буде більше накопичення йти. І вони якби скоріш прийдуть до верхньої версти. І в нас збільшиться ще більша кількість якби оподаткування і грошей. Вірно? Тому що в них вже буде багатецько грошей, вони все собі купили, заможні, якби нормально буде. Ну, я вважаю, так можна буде зробити. І подивимось, наскільки буде якби рівень життя зростати. Так, добре. Що там? Зміна уряду. Велика консервативна партія, бачу. О, у нас зовсім не прийнятий уряд. Можна з профспілкою, де ви зробите? 44% максимально буде. Ось так. 44%. Ну, нехай комуністи будуть, ми їх використаємо. Підтвердити. І тепер де там у наш цей?
Михаїл Капустянський зробити провідником. Соціал-демократ він. Ну, якщо він нормальну комуністичну партію зробить, то Бог з ним, нехай так і буде. Давай. Зробити провідником. Є. Зараз подивлюсь, є підтримка. Тут би ще б сортування зробити на закони. Від цих хочу подивитися. Лише доступні. Принцип. О, принцип невтручання. Закон. Я хочу цей закон. Давай, запросити його. Хто там ще? Все. Доступних більш нема. Так. Давай тоді спробуємо зробити, щоб оце було. Диви, за ухвалення 81%. Можна або почекати. Ні, 81% це багато. Давай. Спробуємо. Якщо буде збільшуватися рівень життя, це нам тільки буде краще. Поїхали. Все, приймаємо. Ну, закон цей. І потім, кого я там, агітатора на цей. Зараз. Де. Ні, не ось тут не вільна торгівля. Ось тут. Оцей. Принцип невтручання. Якщо він буде, якби рух на цей закон давати, виділення коштів на приватне будівництво це буде плюс 75%. Ліберальна економіка заснована на принципах порівняння переваг. Чим менше державне втручання, тим більше зростання. Ну, подивимося. Тобто приватні підприємці там будуть шалено будувати, я хочу спробувати, подивитися. Командна економіка. Спільна власність. Все. Давай подивимось, прийметься цей закон чи ні. Це в нас буде зразу 238 тисяч прибутку. 238 тисяч прибутку. Відразу. Зразу ось тут. Залишився один день до прийняття закону. Зараз буду сподіватися, що рандом зробить так, що його приймуть. Так, зачекай, перед тим, як я натисну продовжити. Дивимось на гроші. 7 тисяч. Далі йдемо, дивимось на населення. Це зараз верхня верства. Це на них найбільший буде цей тягар. І в надлишку дивимось. В надлишку зараз тут написано в нижньої верстві 4,5, середньої 5,6. Ну, це зрозуміло. Тобто в цих найбільше. Ага. І скільки там надлишку в них? 293. В цих 25, а в цих 10. Добре, я зрозумів. Прибуток. Давай ще ось так ще. Податки. Податки на прибуток 1,6. Тобто в них навіть податків нормальних нема. Поголовщина. Ці люди все одно платять з їхнього прибутку. Поголовщина 0,2. А як цей податок зняти? Споживчі податки 11%. Давай. Натискаємо. Прийняли. Прийняли. Поточний дохід 1 мільйон. 230 тисяч. Ставка на податки на прибутки 15%. Ставка на споживчі податки 35%. Дивіденди 20%. А чому мінус 139 тисяч? Я думав, прибуток буде. Може, треба почекати? Тобто я не бачу, щоб змінилося. Ну зараз, давай. Тиждень може закінчитися тоді. Так, тиждень закінчився і все. 100 плюс 171 тисяча прибутку. Що у нас тут змінилося? Тепер в них споживчі податки ДВ. 11% стали. Папуа почала Табільський супротив проти нас. Що? Це я тут колонізацію роблю. Тьфу ти.
Зараз одне військо підіймо. Одного генерала чогось нема. Так, стійкий оборонець, ось ти мені підійдеш. Давай. А ти в мене, напевно, стійкий оборонець, досвідчений оборонний стратег, планувальник наступу Сенегал. Оцього, напевно, заберу. Збирай війська. І давай сюди. 63. Дій, якраз встигнеш. Так, і тебе підвищуємо. Є. Є. Все, цього, думаю, достатньо буде. Вірно? Вірно. Все, достатньо. Що, прибутки є, все є. Населення, тепер треба дивитися. Виходить, що я цим законом повністю, якби, податки вирівняв. Вони там споживчі податки 0,2 зовсім сплачували. 0,2. Тобто ці сплачували 8,5, ці сплачували там 6,1, а ті 0,2. Оголосило суперництво Іспанія. Так, диви, тепер в цих було 4%, стало 8, так? І в цих в надлишку трохи більше стало. Тепер залишилось тільки чекати. Якщо я вірно зрозумів, то верхня верства повинно буде ставати більше, тому що на нижню верству тепер не таке шалене йде оподаткування. Вірно? Вірно. Далі. Оцей закон. Принцип невтручання. Нехай він, напевно, його розжене десь підтримку до хоча б 80 і спробуємо його попросувати. Щоб ми вже побачили, наскільки це буде ефективно. Так, ну, раз в нас такі гроші, я пропоную тоді ще збільшити військовий потенціал. І на Волині, вірно? Австріяки, так, на Волині збільшити цей куріння максимально. На 100 можна. Ось так. Все, на 100 збільшу. Я думаю, цього буде достатньо. До речі, з електроенергією. Диви. Виходить, тоді, коли я перейшов, я все ж таки став на перше місце, там треба було почекати трохи. Але Велика Британія все одно намагається нас здогнати, тому я потихеньку, напевно, буду будівництво ще збільшувати. А, знаєш, що треба зробити? В розвитку. Ось тут велосипедисти зробити посланці. Ага. 171 тисяча є ще польовий госпіталь на осередку призиву зробити. А ось якщо тут 139. Ні, це дуже дорого. Дуже дорого. А якщо ось так. Ось бачиш, якщо я знижую, у мене мінус буде. Мінус 57 тисяч. І тут мінус 77 тисяч. Тобто виходить все ж таки пов'язана економіка з військовими. А що там підвищиться? Опіум, котрого у нас немає зовсім поки. Тут підвищиться знадоби і гума підвищиться. Давай спробуємо. Давай. Ось так, натисну. Тобто зараз потихеньку повинна буде підлаштуватися економіка. Вірно. Так, і давай, напевно, збільшу кількість морських баз. 30, 40, ось тут давай. Нехай буде 30. Ну і поки що все. Все, відбудовуюсь. Наразі
такого глобального у світі нічого не відбувається, там якісь заворушення, іноді революції, на цьому якби все. Окопна піхота, технологія в мене майже вже окопні роботи, майже вивчилось, 4 місяці залишилося. Потім я хочу обрати ось це центральне планування, щоб збільшити кількість бюрократії. Тут у нас розблокується спосіб виробництва телекомунікації. Ні, мені, якщо зараз я хочу точно, те мені потрібно чи ні. Так, центральне планування, телекомунікація, все вірно, мені потрібно, і в мене збільшиться бюрократії, дуже багатецьку, котру я зможу використати. По-перше, я хочу її використати на обстеження панамського пересипу, і по-друге, я хочу трохи порозвивати ось тут установи. Захист робітників, соціальний захист, оце все порозвивати. Тут я все на максимум поставив. У мене видобувається щомісячна вартість 11 тисяч бюрократії, тому треба збільшитися. Нормально у нас так виходить. І диви, прибуток 111 тисяч, хоча при тому, що я перевів якби всі курені на максимум. Ну добре, я почекаю по прибуткам, що там буде. Повстання у московитів. І не просто якась там революція, щоб ви розуміли, а саме повстання народу Вірменії. Я зараз сижу, думаю, допомогти їм чи ні, втрутитись чи ні. І дійшов до думки, що я не буду втручатися. Чому? Ну, дивіться, занадто малий шманок, це по-перше, і по-друге, я б міг би набагато більше, якби, воєнних цілей дасти, чим одну. Тому я, напевно, почекаю ще 2 роки, до 1912 року, коли зараз ми вже підготовлюємось. 25 місяців залишилося. І тільки тоді вже буду робити напад. Як бачите, у мене зараз наразі мінус 45 тисяч, мінус трохи там бюрократія. Далі я в технологіях, пам'ятаєте, я казав, ось тут суспільство буду вивчати центральне планування, а потім там почитав, треба знати, що ще. Вони споживають телефони. Тобто спочатку треба телефони вивчити, і потім вже центральне планування вивчати. Тому що треба буде будувати ці телефони, виготовляти, не будувати. І вони будуть використовуватися цією будівлею. Тобто тут пов'язано все. Ну добре, думаю, нічого страшного. Хотів ще пропаганду війни вивчити, але я думаю, ми і так їх переможемо, нічого страшного. Пропаганда війни дає те, що втрати морального духу на мінус 5% в нас буде, і призові курені, вони на 20% швидше будуть призов робити. На цьому поки що якби все. Тому давайте зараз оголосити тут нейтралітет. Ну що, теж оголосити нейтралітет, не буду втручатися. Давайте зараз найголовніше покажу по населенню. Пам'ятаєте, я ж прийняв закон. Спочатку вони такі, по типу ти дав це, як його, податки тільки на нас, ай-яй-яй. А потім згодом вони адаптувалися, прибуток в них зменшився всього на 3. І знову вони в надлишку. Тепер не в такому велетенському, як раніше було 10%, а зараз рівномірно. 5,6% цих надлишок, 5,5 надлишок, 5,3 в них надлишок. Все добре. Що треба зробити, щоб так повноцінно стабілізувати ситуацію? Бачите, в них прибутки малі. Їм треба підняти зарплатню. Як це зробити? Я знайшов, як це зробити. Я ж відкрив закон, захист робітників. І ось тут написано wage, зарплатня. Коротше, це зарплатня написано. 15% це перший рівень. Мені ось цікаво, коли я назбираю зараз бюрократію 481, переведу на наступний рівень, на другий, це буде 30%. Наскільки зміниться зарплатня? І зарплатня впливає на всі 3 рівні, версти населення, тобто нижню, середню, заможню і чи тільки на нижню верству населення.
Це ж цікаво. Тому зараз працюю в цьому напрямі. Ми вже дуже багатецько, до речі, зробили. Дуже багатецько підготувалися, збільшили кількість військ, військового потенціалу, флоту збільшили. Я поки задоволений. Забув ще сказати, принцип невтручання все ж таки вирішив спробувати просунути закон, але якось він так дуже поганенько йде. Ну, я спробую, щоб приватні підприємці більше в нас будували. Що у нас там по будівництву виходить? Приватні підприємці будують 23 будівлі, а я будую 172 будівлі. Якщо ви можете побачити, я збільшив будівництво на 200, тепер в нас 1017 будівництв. Думаю, цього поки достатньо, збільшувати не буду. Будівельних контор, якщо подивитися, скільки це виходить у мене? 10, 20, 30, 40, 45. О, господи, 50, 60, 70. 83 будівельних контори на максимальному витку будівельництва. Кільцеві каркаси вони зараз це роблять. І іноді, я зараз можу зробити так, що буде прибуток, звісно. Просто в бюджеті перейти ось сюди і буде прибуток, але наразі мені це не потрібно. Так що ось такий розвиток на 1910 рік. У нас пробуємо. І дуже велетенські пробуємо. Я навіть не знаю, що робити. Зараз покажу. Пруський ринок. Московія стала пруським ринком. І знаєте, в чому біда? Біда в тому, що у нас відносини з ними добрі. І в нас з ними торговельна угода, і в нас багатецько чого є. І автоматично розірвалося ембарго, котре було накладено на московитів. У мене зразу повідомлення з'явилося. Ембарго розірване, тому що московити децентралізована держава, за того, що вони якби підвладні тепер Прусії митною спілкою, нічого вони не можуть зробити. Тобто мені тепер треба на Полурусію накладати ембарго. А в мене з ними відносини добрі. Бач, не можу накласти ембарго. Не знаю, що робити. Просто якщо через 2 роки я буду на них нападати, то вони якби можуть або Прусія, або Австрія якби захищати їх. Є ще один шлях. Ну, слухай. Викуп довгу. Ага, погодяться. Австріяки не погодяться. 19 мільйонів в них боргу. 19 мільйонів. Просто думаю, а якщо викупити цей борг їхній, в них буде зобов'язання, так? І коли я буду нападати на московитів, я можу цим зобов'язанням скористатися і притягти їх на свій бік, щоб вони били московитів. Тим самим я зможу, якщо австріяки будуть на боці московитів, то можна буде їх, якби, щоб вони не друзі були. Зробити так, спробувати. Як задумку. Цікавенько буде це випробувати. Новий досвід, як кажуть. Хоча можуть і не вступитися. Коротше, багатецько експериментів треба буде зробити. Так, що Казань? Ага, ви досі ще боїтесь мене. Ну. А московитів, значить, не боїтесь, так? Щось мені підказує, що Прусія і сюди долізе. І сюди ось долізе. А що вони там з повстанням? Серйозно, повстання не чіпають? Вони програють! Народу в Вірменії програють? Щось, мені здається, в нас з'явиться новенька держава.
Єреван. Без нашої допомоги. А я знаю, напевно, чому вони не можуть це зробити. Знаєте чому? Тому що цей виходить, вони ізольовані, і якби їм складно все це робити. Хоча. О! Що трапилось? Пруські фашисти? Пруські фашисти? Так, який ранг держави? Ранг держави мені. Велика держава, сильна. Так, а є одна ідея. Митна спілка. Ось вони підуть, диви, погодиться. За зобов'язання. А що не так? Чому я не можу вас цей? Напевно, за того, що в них є лялька. А ну ще раз подивлюсь. Так, у них. Ага, що це? Гон. Коротше, маленька держава ось тут. Вона в них лялька. За того, що лялька. Так, а до чого тут лялька, не розумію. Бляха, я думав, зараз вони поки маленькі, як з австріяками взяти їх та і затягти до себе. Що, допомогти фашистам чи що? Пруським фашистам. Коротше, зараз я понаглядаю за цими обставинами. Що в них тут буде відбуватися? Може... Якось спробую. А ну давай подивимось. Зухвало. Тобто в них військ більше. 175. І тоді в них буде свій ринок. Так, це треба подумати, втручатися в це чи не втручатися. Коротше, для цікавості я вирішив все ж таки втрутитися, що з цього вийде, хто там їм буде допомагати, зможуть вони все ж таки розвалити Прусію ці фашисти чи ні. Зробив там збереження на всяк випадок, щоб можна було повернутися. Втрутилась Велика Британія, втрутилась. Ну, поки не зрозуміло, як йде. Зараз на швидкість трохи швидше вімкну. Вони мене ось тут, бачиш, підчавлюють трохи. І десь ось тут у нас з ними ще кордон був. Ось тут вони теж билися. Ну, подивимось. Не можу нічого сказати. Якщо все ж таки вийде, то хочу подивитися, як розвалиться ринок. Як воно буде виглядати. Якщо ні, ну, що тут робити? Що там хоч за бійки? Поки не зрозуміло, якийсь з'явився фронт. Така собі анімація бою. Це де, до речі, він з'явився? А, ось тут. Я ж пам'ятаю, я десь тут з ними ще з сусідами був. Серйозно? А як так? Анексія держави, пруські фашисти. Анексія. А... Я щось не зрозумів. Тут навіть ніяких захоплень не було. Ох. Ну, коротше, можна не підтримувати. Лише гроші зілью. А якщо так продовжу. У них ВВП впало. Може підійти до мене, до митної спілки, ні? Як вас розвалити? Ні. Добре, я тоді повернусь на старе збереження і тоді звідти вже хочу продовжити. Все одно, якби сенсу немає, я витратив тільки гроші на мобілізування.
Можна сказати і так. Все, повернувся на збереження, де вони тільки-тільки розвалюються. Може за того, що Велика Британія увійшла і в неї який такий перевага велетенська. Може за цього. Ну, подивимось, може вони самі якось зможуть добити якось Єреван, бачиш, здобуває свою незалежність. Як воно буде, поки що не зрозуміло. Давайте підведемо підсумки. Тому що в наступному серії вже буде бійка, це 100%. Ми вийшли на другу позицію по ВВП в світу. А зараз подивлюсь. Це ще ми велику цінь обійшли. Так, ми обійшли велику цінь, тепер у нас залишилась тільки Велика Британія. Добре, далі. Московитію. Бачу, у них спочатку ВВП було 45 мільйонів, зараз потихеньку підіймається. Ну, треба буде якось попрацювати над цією митною спілкою, що вони уклали з пруським ринком. Може там щось з них піде не так, може вони вийдуть звідти, поки ми на них будемо нападати і ще більше розвалювати, ще є, можна сказати, майже 2 роки. Тому почекаємо, всіляке може відбутися, може вони там десь зашкваряться. Так, тут я не оголосити нейтралітет. Натискаю. По політиці. Ми прийняли дуже суттєві закони поступового оподаткування. Це дуже суттєвий закон. Я дивився, коротше, наразі рівень життя ще швидше пішов. Це дуже добре. Зменшилась ще менша кількість радикалів, кількість прихильників збільшилася. Далі, що ми там ще прийняли? Ми приймали цей. З самого початку. Захист робітників. Тобто захист робітників ми прийняли закон і поступове оподаткування прийняли. Тепер захист робітників тільки треба буде розвивати, щоб їм зарплатню підіймати, а населення більш буде забезпечене. І буде нормально все. Бачиш, в них тепер рівномірно йде надвишок, ось 6%. Бачиш, прибуток збільшився, диви, 11, був 10. 11 фунтів збільшився, а в цих 304 так і залишився. Ну, нормально. Дуже добре. Дуже-придуже добре. Збільшили ми будівництво до 1000, стабілізував я все, ну, крім авторитету. Авторитет то таке, буває то в мінус іде, то в плюс іде. Авторитет, до речі, зараз у мінус іде, тому що президент у нас став Іван Безручко. Це коли знову його оберуть. Може, знову оберуть Теодора Рузвельта, або з профспілки у цього оберуть, він теж нормальний такий, і будуть трохи більше прихильників, там вже подивимось. Тобто, я вважаю, що зробили ми на цю серію дуже багатецько, і збільшили кількість військ. Так, у нас майже 400 куренів наразі. Проекція сили 5000, престиж на другому місці 3800, тобто ми майже виходимо всюди в топ. Велика Британія, в неї там престиж 10 тисяч, серйозно. Ну і по грамотності добре в нас виходить, рівень життя добре, населення дуже швидко зростає. Все. Хочеш подивитися, як буде бійка з московитами і як я буду викручуватись з того, щоб прусаки все ж таки не вступили в бійку? Тоді запрошую тебе до наступної серії. Дякую тобі за перегляд. До побачення.